складно було, бо їздили ми в різні місця, і Казахстану, і під Алма-Ату, і на Мангистау були, знімали, в Капшагаї. Цей фільм має найбільшу кількість локацій з усіх українських сучасних фільмів. Своєрідний рекорд, але, повірте, це було дуже важко зробити. Дуже багато акторів, персонажів зі словами, я їх підрахував десь 185 близько цього акторів, які беруть участь в дії, не просто стоять і не просто махають палицями. Ми чекаємо нашого Шевченка. Думаю, я не підносив його на п'єдестал. Я його поставив в умовини страшної солдатщини, де він не мав права казати «ні», а мусив виконувати всі накази і міг бути вбитий, розумієте? Через те ви там побачите іншого Шевченка. Дизайном конверту займався наш колега Андрій Пирюх з Львова, філателіст. Відповідно до правил ми робили малюнок з офіційного постера, який нам надала продюсерський центр Insight Media. І вже сьогодні, коли ми глядали постери і ці і цей малюнок, ми вже тепер знаємо і авторку цього конверту. Це донька продюсера Володимира Філіппова.